Рада планує продовжити воєнний стан і загальну мобілізацію стали відомі терміни. Голосування стане вже дев'ятим з початку повномасштабної війни. Верховна Рада наступного тижня планує проголосувати за чергове продовження термінів дії воєнного стану і загальної мобілізації в Україні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Найближчі дні у парламент буде внесено президентом закони про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації, скоріш за все, це буде продовження з 15 листопада 2023 року до середини лютого 2024 року. Тобто знову на 90 днів йдеться у публікації нардепа, Железняк зазначив, що це буде вже дев'яте голосування Верховної Ради за воєнний стан з початку війни. Парламентарій нагадав. Як саме відбувається процес, спочатку Зеленський підписує два укази, їх подають на затвердження до Ради, після чого до комітету з питань оборони, а далі на голосування в залі. Для прийняття знадобиться понад 226 голосів. Нагадаємо, триває 6-17 та доба повномасштабної війни Росії проти України. Протягом минулої доби відбулося 57 бойових зіткнень. За добу ворог завдав 5 ракетних та 75 авіаційних ударів. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.